Доброго дня, Андрій Павлович. Раді бачити вас в нашій студії. Сподіваюся, що ми плідно проведемо найближчих 45 хвилин. Буде цікаво і вам, і мені, і нашим глядачам, зрештою. Доброго дня, Анастасія. Мені також дуже приємно бути в вашій студії, поспілкуватися і з вами, і з глядачами, і пояснити свої погляди на життя, на ті проблеми, яким живе наше рідне місто. Багато питань накопичилося. Давно зустрічалися з вами саме у якості інтерв'юер і той, хто відповідає на питання. Тому говорити сьогодні будемо про різне, анонсую одразу. Але почну з того, що обговорюють останнім часом в політикумі, про що говорять журналісти Кропивницького і, мабуть, не тільки. Це пропозицію, яку, очевидно, Андрій Райкович зробить кропивничанам, чи яку зробили Андрію Райковичу. Ми говоримо про політичну силу, частиною якої тепер ви сьогодні є. Я нашим глядачам нагадаю, що окрім вас у пропозиції політичній партії є ще мери Дніпра, Миколаєва, Чернівців, Житомира і Каховки. Ідею партії мерів ми чуємо давно, її озвучують різні люди. Наприклад, про це говорив мер Києва Кличко. Навіть аналітики думали, що покличуть вас, або ви захочете піти в цю політичну силу, політичне об'єднання, яке, що таке народиться. Але з'явилася пропозиція. Як ви познайомилися з цими людьми? Що об'єднує вас, окрім політичної сили? Що стало першим доброго дня по телефону чи в приватній розмові? Анастасія, мій життєвий шлях дозволяє мені зробити мудру пропозицію громаді, як жити, як розвиватись, як разом господарювати і як досягати позитивних результатів. Результатів, які від нас чекають люди, результатів на покращення комунального господарства, на покращення духовності, на покращення умов життя тих чи інших мікрорайонів нашого міста, на все те, чим живуть люди, на все те, чим цікавляться, переймаються люди. На прикладі простої схеми я хотів би сказати, пояснити, що таке пропозиція. Коли будується будинок, то спочатку будується фундамент. Так от фундамент – це якраз є місцеве самоврядування, це є територіальні громади, це є невеличкі населені пункти, села, це є районні міста, це є обласні центри, це є міста, де сконцентрований економічний потенціал нашої держави. І їх чути, їх розуміти, стимулювати і створювати відповідно гарні умови для їхнього розвитку – це завдання держави. І разом з тим ми маємо чіткі конкретні пропозиції державі, як це робити. Ми за конструктивний діалог з владою, ми за те, щоб ні в якому разі не підміняти ті вектори представництва влади, ті питання, які повинна вирішувати центральна влада, а це зовнішня політика, а це управління державою на зовнішньому аспекті, це представництво держави України, це взагалі велика політика. Ми в цьому хочемо бути якраз партнерами, ми хочемо допомогти і створити потужну самодостатню територіальну громаду. А потужна громада – то є потужна держава. Знову ж таки, повертаюся до ідеї створення самої пропозиції. З того, що я чула в загальному доступі в інтернеті, представники цієї нової політичної сили говорили так само, як і ви, що вони мають на увазі, коли йдуть працювати від пропозиції, чи ви пропозиції, чи разом з пропозицією. Так от, риторика, наприклад, Філатова відрізняється, як на мене, від того, що кажуть інші міські голови, які увійшли до цього об'єднання. Він, от зараз буду цитувати, говорить, що ідея така народилася, тому що хочеться більше важелів впливу, більше можливостей адміністративних на своїх територіях.
приводить до прикладу, коли почалися проблеми зі здоров'ям, з пандемією, коронавірусом, запрошували в облдержадміністрацію представників міської влади і мусили просто сидіти ці люди, кивати головами і слухати, що каже голова ОДА і що каже там керівник департаменту охорони здоров'я. І відтак і народилася думка, що ми дієві люди, давайте будемо щось робити, і вже чітко визначивши, що ми це робимо від такої от сили політичної. У вас теж ця ідея виникла, тому що немає такого діалогу, як вам би хотілося з обласною владою. Чи вам теж мало, скажімо так, інструментів для впливу на ті території, яка ввірена вам виборцями? Я є голова обласної асоціації міст України. І ми постійно знаходимося в адміністративному діалогі. І дуже часто ми говоримо про те, що територіальні громади, місцеве самоуправління повинно мати своє представництво в Верховній Раді. Тому і створення політичної сили було необхідне, було вже свідомо підготовлене. Ми зверталися до Віталія Володимировича Кличка, щоб він був лідером, щоб він взяв на себе обов'язки створення партії. Але на сьогодні він є керівником політичної сили «Удар», в нього є партія, він прийняв рішення з нею йти на вибори до місцевого самоврядування, і в подальшому ми так зрозуміли. Тому якраз ініціатива «Зміст» була, так коли вже ми створимо політичну силу. Тобто ви спрацьовували на Верховну Раду, діалогу на місці вам достатньо з представниками влади? Діалогу на місці, можливо, і достатньо. Головне ж не діалог, головне не результат, те, що ми будемо говорити одне одному. Головне, щоб ми не захвалили одне одного, а мали стійкий, стабільний результат. Щоб розвиток територій, розвиток громад, розвиток невеличких населених пунктів і міст обласного значення і обласних центрів, щоб був стабільним, незворотним, прогнозованим, щоб всі економічні показники, які пов'язуються на рівні міського бюджету і об'єднані з можливостями державного бюджету, щоб вони були прогнозовані. Я, з вашого дозволу, підсумую все сказане для себе і для глядачів. Будь ласка. Діалогу на місці, що стосується саме Кропивницького і Кіровоградщини, у вас достатньо, я вірно зрозуміла, з обласною владою. Так ви відповіли. Головне, да, щоб цей діалог був трансформований в наші можливості. А поки що ми розуміємо, ми стараємося допомогти одне одному, але разом з тим результата хотілося б бачити більше. Угу. Але є ідея, що пропозиція має представлена бути у Верховній Раді. Ось навіщо потрібна політична сила. Представництво у Верховній Раді. Обов'язково. І пропозиція – це політична сила, яка не базується на ідеологічних принципах, а пропозиція – це та політична сила, яка є програмного типу. Я вам скажу, що взагалі мені не до вподоби багатопартійність. Я людина, яка прожив уже пройшов велику дистанцію життєву, і моя молодість була в період радянських часів, і я працював і в райкомі комуністичної партії, але ми працювали. Ми тоді були молоді, завзяті, і в нас було дуже багато якихось амбіцій, які ми також реалізовували. Це не було, скажімо так, заорганізоване суспільство. Також ініціатива була в обов'язковому порядку присутньою, і якраз по цим принципам, по діловим, по розумовим здібностям, по освіті, по можливості працювати з людьми, і підбиралися якраз кадри для
і народного господарства, і для роботи в органах місцевого самоврядування і таке інше. І я не скажу, що це школа кадрової роботи була поганою. На сьогоднішній день ми, маючи велику державу, недостатньо працюємо з лідерами, недостатньо формуємо політичну і виробничу еліту. А це основа. Від еліт залежить, як ми будемо формувати стосунки внутрішні, да й зовнішні в нашій державі. Згадали про те, якою була колись партійна система, структура. Вона зараз інша, уже давно інша. І працювати стало складніше, тому що є різні політичні об'єднання, вони мають різні погляди на те, яким має бути місто. 42 депутати в міській раді. Побачимо, як буде після виборів, які ми чекаємо восени. Але сумніваюся я, що буде монобільшість тієї чи іншої політичної сили. Ви правильно згадали про те, що ви починали роботу, коли більшість була. Коли прийшли до міським головою, стало зрозуміло, що треба знаходити спільну мову з дуже різними людьми, в яких дуже різні інтереси, колись фінансові, колись політичні, колись просто амбіції і таке інше. В 17-му році була прям фактично криза в міській раді, якщо я помиляюсь, поправте, але сесія ніяк навіть не могла відбутися, тому що не знаходили точок дотику. Зрештою, вона відбулася. Якою ціною? Як вам вдалося, як ви навчилися співпрацювати з тими, хто має абсолютно відмінну від вас точки зору? Я вам скажу, що було непросто, тому що я більшу частину свого життя, більше 30 років, пропрацював керівником підприємства. Да? І керівник комбінату хлібопродуктів в місті Долинське, і керівник птахокомбінату, і м'ясокомбінату. Потім я створив акціонерне товариство і маю досвід управлінський, як створювати великий бізнес, як створювати робочі місця в різних умовах господарювання, в надскладних умовах господарювання, тому що життєвий шлях молодої держави Україна, він складний, і становлення економіки тим більше складне. Воно припало на 90-ті роки, на 2000-ні роки. Вони були надскладні, тому цей досвід створення командного механізму управління, цей досвід кризового менеджменту мені допоміг в роботі з депутатами. Я не скажу, що було легко, тому що все-таки елементи диктатури проявляються в керівника підприємства, тим більше, якщо це не державне підприємство, якщо це не колегіальне управління. Але разом з тим я завжди базував свої поняття адміністрування на тому, що рішення повинно формуватися командою. Ви стали гнучкішим в міськраді? Однозначно, да. І в нашій міській раді 9 політичних сил представлено. Це 9 груп представництва по різним переконанням. Сказати, що вони об'єднані великими програмами, що вони переймаються партійним будівництвом і забезпеченням програмних засад партій, це буде неправильно, це буде нечесно до громади. Це групи, ну, скажімо, клуб по інтересам. Да? Це групи людей, які об'єднані більше або ж то програмними засадами, коли вони балотувалися на депутатом міську іншим раду, або ж, да, або ж то взаємними зобов'язаннями одне перед іншим, або то бізнес-інтересами, або то ще іншими характеристиками. І треба було досягнути порозуміння, треба було переконати депутатів, що головним завданням тієї великої команди спеціалістів, високофахових, підготовлених спеціалістів, які працюють в цьому будинку з колонами, є будувати місто. Будувати його разом і переламати через коліно міського голову задля виконання якихось забаганок неправильно. І я
людина ну, достатньо тверда, і в мене достатньо принциповості для того, щоб устояти. Тобто, були намагання зламати міського голову коліно? Обов'язково. І люди були тому свідками, але я зміг переконати і всіх депутатів, і кожного, зокрема, а приходилося працювати по-різному, в тому, що повинні бути не лише програма проїдання, а повинна бути програма перспективного розвитку міста. Тоді ми будемо мати ознаки обласного центру, міста в центрі України, привабливого, особливого. І я вважаю, що в певній мірі нам вдалося це зробити. Ваш опонент на виборах до міської ради, на посаду міського голови Артем Стрижаков, набрав значну кількість підтримки у кіровоградців. І в одному з інтерв'ю «Лівому берегу» ви сказали, що політична мудрість заключається у тому, аби не шукати ворогів, а створювати команду однодумців, союзників. У державному будівництві не може їх бути, ідеологічних ворогів в тому числі. Чи не було у вас ідеї, раз містяни вирішили, що Артем Стрижаков може бути ефективним на посаді міського голови, але він програв вам, все-таки покликати його працювати разом на будь-яку позицію, чи в якості радника, чи очолювати департамент, чи в будь-якій іншій формі співпрацювати, раз люди кажуть, що він на щось здатен? Однозначно так, Анастасія. І я і на сьогодні переконаний, що високофахові фахівці, які проживають в нашому місті, мають право і повинні працювати в разі, якщо вони того хочуть, в місцевому самоврядуванні. А політичні діячі, які хочуть, мріють і роблять все для того, щоб балотуватися чи то в депутатський корпус, чи то на високу посаду управлінця містом, міського голови, вони повинні мати досвід, життєвий досвід. Вони повинні мати право працювати в міській раді, і таке право було забезпечено. Всім без виключення було запропоновано, і на сьогоднішній день такі можливості є. Ми потребуємо молодий розум, ми потребуємо молодих фахових спеціалістів, і це якраз є гарна школа для роботи. Ви таку роботу пропонували своєму Я опоненту? Таку роботу пропонував своєму опоненту, і він відмовився, але представники від його політичної сили на сьогоднішній день працюють. Тоді ще в нього не було політичної сили, але були люди об'єднані бізнес-інтересами, і один із його працівників працює членом виконавчого комітету. Артему Олеговичу я особисто пропонував працювати або то заступником міського голови, або то взяти напрямок, там, в залежності від спеціалізації, від його поглядів на життя, або то стати членом виконавчого комітету. Але він утримався до сьогоднішнього дня від цієї пропозиції. Це його справа, це його бачення. Рішення. Да, це його рішення. Про лояльність і вміння співпрацювати з опонентами. Перш ніж ми продовжимо цю тему обговорювати, я хочу показати фрагмент відео про те, як нині керівник спецінспекції міста Андрій Максюта, до того, я навіть не знаю, яку позицію він займав, але, ну, очевидно, там громадський активіст, да, на момент, коли він приходив подарувати вам лопату, аби ви розчищали місто. Ну, очевидно, він хотів, щоб міський голова це робив самотужки. Зараз фрагмент відео ми покажемо. Ну, Андрій взагалі, як на мене, відрізняється такими перформансами. Знаєте, це не перший, коли ми бачили. Харизматична особистість, так. Ось він щось, очевидно, пропонує вам, ви відповідаєте йому. Зрештою, Андрій Максюта на сьогодні обіймає посаду головного спецінспектора міста. Це багато роботи насправді, і він досить, ну, помітний для містян, тобто ви фактично його послали на передову з цією лопатою, так? Наскільки складно вам знаходити компроміс з опонентами, які таким чином
починають з вами свою співпрацю. Або, наприклад, там депутат Демченко, який на одній сесії намагався подарувати, чи навіть подарував вам там пакет з спагетті. Михайло Іванович мені дарував різні подарунки. Ну, кіровоградські сесії взагалі відрізняються такими елементами шоу, я би сказала. От він пропонує вам пакет спагетті взяти, тому що говорить, що ви вішаєте містянам спагетті на вуха, і він це ілюструє таким от чином. Демченко працює далі, плідно, місто живе, депутати працюють, Максюта працює. Як вам вдається знаходити внутрішні сили? Я багато разів говорив, що я вдячний це депутатам за порозуміння, тому що один міський голова ніколи не реалізує ту програму, з якою він прийшов, якщо депутати його не підтримають. Ми були різні, за поглядами, ми були різні за досвідом виробничої діяльності, досвідом громадської діяльності, але за кожним із нас стояли люди. Люди довірили нам, і я глибоко переконаний, що люди сподівалися і вірили в те, що ми порозуміємось і ми будемо всі працювати на інтереси того міста. Я скажу, що і спагетті, і Михайло Іванович ще й мозги дарував, ще і курей дарував, все, що міг, і памперси. Ну, от, вони всі допомогли змінити певні погляди і зрозуміти деякі речі. Все це, якщо воно робиться з розумом, то все це не образливо. Буває для гордих людей, для самолюбивих людей, буває і образливо. Я не звик, щоб зо мною так спілкувалися, і, можливо, мені було в певний період складно. От історія з Лопатою – така непроста історія, тому що це кінець 2015 року, і я титулована людина, да, я прийшов з знаного підприємства, в мене в колективі працювало там 2000 робітників, і я користувався авторитетом, і маю досвід в діалозі з людьми, і тут мені прийшов молодий діяч громадський і вручає лопату і розказує, йди, міський голову, розчищай сніг. А дійсно снігу було достатньо багато, і найголовніше, що комунальні господарства міста не були готові до виконання своїх прямих обов'язків, функціональних обов'язків. Ми багато зробили для того, щоб розвинути господарство. І я прийняв ту лопату. От, зрозуміло, що осадок в мене залишився, зрозуміло, що я декілька днів не був в стані спокою, мене це дуже збуджувало, дестабілізувало, але разом з тим я відпрацював відповідно тактику поведінки, і на сьогодні я ту лопату передав в молоді, тверді, потужні руки і запропонував Андрію, якщо ти так добре розбираєшся, що треба робити лопатою, я готовий взяти лопату широку і прибирати місто, але ти ставай поряд зі мною і разом ми будемо робити все для того, щоб місто з дня в день ставало кращим. Андрій Павлович, про серйозні речі. Ви вірно зауважили, що робота міського голови і взагалі тих, хто працює депутатів, вона досить складна. В якому сенсі? Виборець, ось він поруч, плече до плеча з тобою кожного дня. І питання його дуже прості, але їх багато. Тому поговоримо зараз про цей аспект роботи. Наприклад, про комунальне підприємство «Електротранс», взагалі про транспорт в Кропивницькому. З появою цього підприємства фактично система перевезень в Кропивницькому змінилася. Тому що великогабаритний транспорт з'явився, він оновився суттєво. При цьому маленькі перевізники, ну, ті, хто мають невеличкі оці маршрутки, очевидно, ви їх потіснили таким чином. І, очевидно, нажили собі, ну, так, я думаю, недругів, так? Наскільки складно робити такого змісту речі, розуміючи, що десь ти переходиш комусь дорогу? Проблема була в тому, що
міський транспорт є дотаційним. І з бюджету міста системно потрібно було виділяти певну фінансову складову для того, щоб покривати затрати збитковості. А електротранс і взагалі комунальний транспорт пасажирський, він є планово збитковим, тому що вартість квитка не покриває всі затрати, які йдуть на експлуатацію. Ще ж є пільговики, окрім того, Євген Степанович фактично є моїм помічником в цьому питанні. Так склалося, що обласна прокуратура порушила справу на користь міської ради по питанням підприємства на той період електротрансу. І ми фактично в добровільний спосіб повернули у власність міста це підприємство. І потім зробили надзвичайно велику бюджетну інвестицію. Ми купили першу партію нових тролейбусів, купили другу партію нових тролейбусів. І цим самим ми започаткували і фактично організували нове комунальне підприємство, відродивши старі традиції. Ми наповнили його адміністративним змістом, кадровим змістом, навіть форму спеціалізовано зробили для робітників. І я вважаю, що це підприємство сьогодні займає достойну нішу в пасажироперевезеннях. Це історія електротрансу. Проблему але вирішили, є історія, як ви вважаєте? Я зупинюся на проблемі. Частково вирішили. Але є історія взаємних стосунків з пасажироперевізниками, які монополізували були ринок пасажирських перевезень в місті. Вони фактично об'єднані монопольним зговором і маленькими маршрутними таксі обслуговували велике місто, в якому проживають більше 240 тисяч людей. Ці комунікації, ці автобусні транспортні маршрути, вони не в повній мірі задовільняли людей. З перших днів моєї роботи на посаді міського голови до мене дуже багато людей зверталося зі скаргами. Ми попередили перший раз перевізників і маршрутчиків про те, що вимоги в міської влади ось такі, такі, такі. Треба пільгових пасажирів перевозити. Вони відмовляються. Пільговики приходять із скаргою до міського голови, що люди, які пропрацювали все життя в народно-господарському комплексі, заробили собі право на безкоштовне перевезення в автобусі чи в тролейбусі, чи то в маршрутному таксі, а їм не дають реалізувати цього права. Тому ці розмови не закінчились порозумінням. І зрозуміло, що я попередив, що, шановні колеги, я в обов'язковому порядку вам створю конкуренцію. Здорова конкуренція, і тільки вона в умовах ринкової економіки вирішує і встановлює правила поведінки в усіх сегментах господарювання. Доводиться чути критичні зауваження, і в тому числі про транспортну мережу, що, мовляв, все одно щось не так, і про там приватний, мається на увазі сектор, там маршрутки, які далі продовжують, вони ж є, в місті їздять. І нарікання, скажімо, на те, що на зупинках гучно лунає музика, і людей це не влаштовує. Ну, тобто, реформа відбулася, але не можна сказати, що абсолютно всі задоволені. Так, мабуть, в принципі не може бути. Я чого питаю? Тому що такі великі проєкти, як електротранс, як арка, вони супроводжувалися і критикою в тому числі. Повертаюся, скажімо, до тієї ж арки. Чи не страшно вам було братися за роботу, тому що критикували її ще на початку ініціативи? Хтось вважав, що такі великі гроші не варто вкладати в один тільки об'єкт. А у нас, наприклад, є житлово-комунальна галузь, де зношені мережі і потребують безкінечного ремонту, а краще заміни, тому що там вже паяти нічого ремонтувати. Краще б гроші пішли туди. Хтось говорив, що зроблена вона не так, як
хотілося б, або там, скажімо, дорожче, або технічно невірно. От коли ви за цей проект бралися, чи не було у вас занепокоєння, що не вийде, або не вистачить резервів, ресурсів? Ви знаєте, Анастасія, я згадую, ну, для мене важливі не всі події моєї роботи як очільника міста і мого спілкування з депутатами, в тому числі в сесійній залі, коли я запропонував програму розвитку і створення практично комунального підприємства «Електротранс» і придбання відповідно нових тролейбусів. Деякі депутати мені говорили, молоді, енергійні, для чого, які будуть маршрути, для чого вони нам потрібні. Ну, по-різному приходилося їм довести правильність цієї дії. І найголовніше, що три роки роботи електротрансу однозначно довели і незворотно довели, що це правильна інвестиція, що міський бюджет якраз спрямували його видаткову частину правильно, в правильний спосіб, і ми вирішили надзвичайно важливе питання. Відносно арки, це програмна засада моя, як кандидата на посаду міського голови в далекому 2015 році. Я був переконаний в цьому особисто, і ті люди, які мене висували на посаду, рекомендували на посаду міського голови, а це керівники промислових комплексів, промислових підприємств, а це громадські діячі, а це політики, які проживають в нашому місті. Ніхто з них не говорив, що амбітний проєкт «Арка» не потрібний для міста. Говорили інші речі. Андрій Павлович не став його в програму, тому що нікому не вдалося його реалізувати. Треба виконати. І ти його не виконаєш, тобі не зможеш ти це виконати, тобі створять відповідні умови на державному рівні неможливі. І це буде важливим пунктом потім, через декілька років, критичним, що ти не зміг виконати це питання. Тому великі чи невеликі гроші, це бюджетні гроші, їх розподіляє в законний спосіб сесія. І коли ми проводимо бюджетну сесію в кінці року, ми якраз і плануємо, куди будуть направлятися ті чи інші фінансові потоки, на які вони будуть іти програми. Тому багато депутатів, більшість депутатська, підтримала однозначно цю програму, підтримала однозначно проєкт будівництва арки. Технічно я був готовий 100%. Ми зробили гарний проєкт, ми вирішили всі питання технічні, в правильний спосіб, ми узгодили проєктні роботи, ми пройшли всі експертизи, ми декілька разів змінювали матеріал, з якого буде зроблена тунельна частина арки. Ми узгодили це з Одеським відділенням залізниці, ми узгодили це з Укрзалізницею. Це дуже складний процес, тому що це і безпека, перш за все, на залізниці, і якість виконання робіт повинна була бути максимально високою. Ми задоволені тим, що зробили? Я задоволений, а ті люди, які піддають критики, вони заспокоїться, вони зрозуміють. Їм треба просто більше часу, щоб зрозуміти, що місто, обласний центр повинно мати ознаки високоіндустріального центру. З того, що ми з вами поговорили, стало мені зрозуміло, що
Райкович, який прийшов на посаду міського голови, і Райкович сьогодні – це різні люди. Тобто все-таки Лопата Максюти, спагеті Демченко чомусь, скажімо так, навчили, чи змусили звернути увагу на те, що сьогоднішні реалії вони вимагають гнучкості, компромісності і таке інше. Правильно я зрозуміла вас? Правильно. Але це ж муштра і школа. І сьогодні ви вже маєте досвід і виконання таких потужних проєктів, як «Арка», брати на себе відповідальність такої ініціативи, тримати оборону в Фейсбуці, в діалозі з тими, хто вважав інакше, так? Бути політиком. От за плечима у вас 5 років, але ви сказали, що є що робити і далі. Чи готові ви, чи маєте ви намір це робити в якості міського голови? Тобто пропозицію ви збираєтеся робити кропивничан? Я збираюся робити громаді міста пропозицію. Я гордий тим, що маю честь служити громаді і маю честь спілкуватися з громадою і звітувати перед громадою. І для мене це дуже-дуже велика довіра. Я так вихований. Це мої принципи, це моя ідеологія, це моя натура така. Тому я маю що запропонувати громаді. Я знаю, що треба робити. І якраз в плані планування майбутнього я ще багато запропоную варіантів, багато запропоную проєктів, які треба реалізувати. У випадку, якщо ще матимете 5 років для роботи міським головою, куди зосередити свої? Ми змінили плани містобудування в зв'язку з пандемією, і інакше це не могло бути, тому що це виклик. Виклик, який долати повинні всі разом, і один на один ми не виграємо. Тому ми перенесли капітальний ремонт і реконструкцію дитячої поліклініки з 2019 року на з 2020 року на 2021 рік. Ми повинні продовжити інфраструктурні проекти по створенню доріг магістралей в місті, це однозначно. Ми повинні привести в порядок теплогенеруючі підприємства, ми повинні модернізувати систему опалення багатоквартирних, багатоповерхових будинків, комунальних закладів, дитячих садочків, освітянських закладів, лікарень. Це надзвичайно важливе, тому що рівень теплової розбалансованості в нашому місті унікальний. В нас ухватилися молоді дарування і бізнес-структури за програму створення індивідуальних опалення індивідуального в квартирах. І рівень розбалансованості склав більше 60%, 65%. Тому ми маємо найдорожчу в Україні теплову енергію за одиницю теплової енергії. І це питання треба вирішувати. Для того ми повернули, опять же, власність міста, орендоване майно Цинти Юнга. І зараз в складі одного комунального підприємства все теплове господарство. І вже ми на майбутній рік готуємо інвестиційну програму. Будемо залучати кредитний ресурс, тому що тут бюджетного ресурсу не хватить. Або ж то будемо домовлятися з державою, з прем'єр-міністром, з кабінетом міністрів про співучасть в цьому проєкті. І нам треба в межах 500 мільйонів гривень для того, щоб привести енергетику міста в сучасний стан, який відповідає нашим потребам. Це ті перші кроки, які нам треба зробити. Ми зараз будуємо в лікарні
центрально-міський, на Валах, там, де інфекційне відділення, там, де ми боролися з COVID-19, це головний медичний центр, який взяв на себе основне навантаження в цій боротьбі по області. В цілому десь близько 80% хворих проліковано в нашій центрально-міській лікарні від загальної кількості людей, які захворіли в нашій області і в місті. Тому ми побачили ті слабкі місця. Це відсутність томографії, це відсутність центру томографії нашого комунального, де би ми могли дослідити людину, тому що наслідки від ковіду – це запалення легень. Ми бачимо, що нам треба мати набагато потужнішу в технологічному плані терапевтичну базу для лікування хворих на запалення легень. Це практично ми повинні створити реанімаційне легеневе відділення в нашій центральній міській лікарні. Все це треба робити. Те, що ви зараз озвучуєте, дуже схоже на програму, передвиборчу програму. Ви знаєте, це вже не передвиборча програма, це вже програма розбудови міста, яка підтримана депутатами, яка проголосована, яка має вже статус нашого місцевого закону, і вона незворотньо буде виконана. Вона підтримана більшістю депутатів, практично всіми, які були на той момент присутніми на сесії. Буде виконана з Райковичем чи без? Для міста головне, щоб вона була виконана. Я теж так думаю. Андрій Павлович, я вам дякую за розмову сьогодні. Сподіваюсь, не востаннє ви в нашій студії. І бажаю здоров'я нам усім, тому що в такий час ще вам довелося управляти містом, коли торкнулася проблема пандемії всієї України, всього світу. І сподіваюся, що і на цю проблему звернете увагу. Маємо зараз стрибки. Тому сподіваємося на мудрі рішення керівництва нашого обласного центру, яке дозволить нам утримувати ситуацію стабільною. Дякую вам, Анастасія, за змістовну розмову. І я хочу подякувати громаду, тих людей, які слухали і спостерігали наш з вами діалог. І я хочу побажати всій нашій громаді великого міста, обласного центру міста Кропивницький, і здоров'я, і щастя, і успіхів, і здійснення мрій і планів. Шановна громада, ми багато зробили, і служити вам – то є велика честь і великий обов'язок. Дякую за розмову.